На сесію мешканці п'ятиповерхівки прийшли з плакатами «Рятуйте наш дах, без даху нас затопить». Нам потрібні гроші, щоб зробити дах. Якщо ці гроші сьогодні не дадуть і депутати не проголосують, нас буде й далі заливати. Після дощу в квартирах і в під'їздах тече вода. Я на 5-му поверсі живу, відра ставимо, все підставляємо. Проблема серйозна, нас просто так і далі буде заливати. Ці кадри ми відсняли 1 липня на ранок після зливи в будинку Сиро. На останньому поверсі в обох під'їздах стоять миски, у які люди збирали воду, що текла через дах. Андрій Севериненко живе на 5-му поверсі. Його сусіди після пожежі змушені жити на дачі, говорить чоловік. А в його квартирі вчора залило кімнату і балкон. Бачите, стик тільки пощілі, а тепер... Ось бачите, тут стик. Після цього дощу все розповзлося. Текло прямо в кімнату. Понад 5 мисок за час зливи ми звідси винесли. Тут, звичайно, потрібно робити ремонт всієї стелі. Але зараз немає сенсу. Спочатку мають зробити дах. Мешканці говорять, що калюжі на підлозі та сходах після дощів довго не висихають. На самому даху розпочали відновлювальні роботи. На сьогоднішній сесії питання профінансувати 900 тисяч гривень на ремонт згорілої покрівлі підтримав 41 депутат. Просто треба визначити офіційно, хто буде виконувати. Є декілька пропозицій. Тендера не треба? Я думаю, що треба, обов'язково. Треба визначити, хто буде. Є декілька підприємств, які готові вийти, які виконували роботи. Вони готові виконувати ремонт і роботи на цій покрівлі. Я сподіваюся, що до сезону дощів це питання буде знято. Нагадаємо, пожежа у п'ятиповерховому будинку на вулиці Порт-Елеватор сталася 9 червня. Зайнялося у квартирі на останньому поверсі. Вогонь рятувальники загасили, з будинку евакуювали людей. Дах пошкоджено над 2 під'їздами. У міській раді озвучили компенсацію постраждалим – 50 тисяч гривень та 900 тисяч на відновлення покрівлі. Анатон, Ігор Паченко. Новини на Суспільному. Херсон.